Вітаю вас, друзі! Є на так званій Росії одна така коняка, новий русський пірат, який ще називає себе міністром закордонних справ, яка дуже обурилася діями України із захисту своєї держави. Это, знаете, это уже даже не пиратство, чем занимается украинский режим. Пираты хотя бы они грабят и себе забирают. Тобто він ось отак охарактеризував усе, що робить Російська Федерація на тимчасово окупованих територіях України. Але обурена ця коняка тим, що Україна б'є російські судна, які незаконно ходять у українські порти, зокрема на Азовському морі. А здесь ни себе, ни людям просто вот нанести ущерб, запугать. Росіяни лякаються, але усе ще недостатньо, тому їхні корита продовжують плавати по Азовському морю, але українські безпілотники їх там знаходять і регулярно б'ють кожної ночі. Ну и что хотел бы сказать по поводу всего нашего потопленного флота. За неделю 103 корабля потопили. Вы видели все эти видео, их вывели как канареек на расстрел. Дісталася довга рука Української імперії і до іще одного російського корита у Чорному морі. Учора український безекіпажний катер притопив у районі Новоросійська прикордонний сторожовий корабель другого рангу «Ізумруд», повідомили військово-морські сили Збройних сил України. Серед екіпажу є ліквідовані та поранені. «Ізумруд» раніше брав участь у нападі на українські судна у Керченській протоці у 2018 році. Рулево на борт! Назад! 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 Даю назад! Морський бій триває, і удари по російських коритах у Азовському морі – це тільки початок, тому що тепер системна робота починається і у Чорному морі, а це для росіян буде дуже боляче, тому що вдарить по їхньому експорту нафти. Зараз їм якраз немає куди її дівати, тому що багато НПЗ призупинили або повністю зупинили свою роботу, і такі атаки матимуть хороший ефект для російської економіки. Хай вона також стане хорошою, як і російські солдати. Командувач сил безпілотних систем Мадяр сьогодні написав: 116 суден тіньового флоту РФ у Азовському морі, перший раунд морського бою завершено. Тепер Чорне море. 20-0 за сьогодні. Впольовано 17 нафтових танкерів, 2 танкери-газовози та 1 буксир. Я твердо переконаний, що росіяни зараз почнуть нити, можливо, навіть скличуть сесію Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй, будуть намотувати соплі на свої кулаки та казати, що так не можна, але маю нагадати, що це саме Росія почала атакувати судна, які йдуть до українських портів у Чорному морі. Це так звана Російська Федерація зараз б'є порти Одещини та публікує відео цих ударів. Це росіяни закликають до подібних атак, а Україна відповідає. Нужно максимально уничтожать торговые суда, сухогрузы, танкеры, вне зависимости, перевозят они оружие, не перевозят. А тепер важливе оголошення. Ми сьогодні маємо багато незакритих запитів із фронту. На нашу із вами допомогу дуже чекають. Українські воїни розраховують на нові поставки дронів «Камікадзе», проте у нас дефіцит по збору. Навіть якщо ви закинете 5-10 гривень, це буде вже дуже великою допомогою, якщо це зроблять багато людей одночасно. Тому не важливо, скільки донатити, важливо робити це регулярно. Реквізити, як завжди, в описі. Просимо вас, спільнота, продовжувати донатити. Це важливо, бо кожна невипита кава зранку на користь русарізу. Це початок дуже поганого дня у окупанта. І ще я дуже рекомендую вам узяти і зараз підписатися на мій канал, щоб не пропустити майбутній випуск про те, як росіяни будуть тонути у Чорному морі, коли вони тікатимуть із українського Криму. А зараз поки що вони тікають суходолом і знімають усе більше відео про це. Сегодня приняла решение окончательно уезжать. Многие люди уезжают из Крыма. Да, это правда. К сожалению, мы приняли решение временно покинуть Крым. Я приняла решение уехать. Нарешті росіяни починають ухвалювати правильні рішення. Можливо, колись вони здогадаються, що варто припинити війну проти України та забратися геть із українських територій. Спонукають російських окупантів тікати із українського півострова проблеми, які там зараз є. Постійні атаки українських дронів та ракет, а ще серйозні, дуже серйозні перебої із електрикою, окупаційні
окупаційна адміністрація рекомендує мешканцям тимчасово окупованого Криму запасатися усім необхідним, а особливо кудись дівати електроенергію на зберігання. Сегодня 11 дней, как нету света в Джанкое и на севере, Перекоп, Армянск. Света нет, воды нет, электричества нет, интернета нет, бензина тоже нет. Без света, без бензина, без. К сожалению, есть такие населенные пункты, в которых электроэнергии не было более 12 дней. Проблеми із електрикою, а ще і з пальним, а ще багато інших негараздів провокують і здорожчання цін, тому що логістика стає дорожчою, та й не тільки. Мы сейчас приехали в Ленту, чтобы закупиться продуктами. Скажите, что происходит с ценами? Это просто, это катастрофа. Кто спрашивал, что у нас с ценами в Крыму, вот смотрите, кофе, который я обычно брала по 200 рублей. До этого он был 180, потом 200, сейчас практически 300. Цены просто космос. Усе частіше лунають питання, що буде далі, як буде далі. Є відповідь. И как будет, никак не будет. Будет вот так, только хуже. Проте і з іншої сторони треба на це дивитися по-філософськи. Те, що постійно ставатиме тільки гірше, це ознака стабільності, а стабільність – це добре. Про стабільність доповідає тимчасово живий Аксьонов. Гарантированной продажи бензина на заправках не будет, к сожалению, ежедневной. То есть графиков пока сформировать точных не можем, поэтому напряжение сохранится еще определенное время. Стабильность – это крайне важно. Что касается электроэнергии, сформировать график, который равномерно бы распределял электроэнергию по территории Республики Крым, сегодня невозможно. Цікава ситуація на півострові. Електрики немає, але напруга є. Вона постійно зростає причому, і постає питання, а коли ж буде гуманітарна допомога? Хоча інколи її надають, зокрема, Червоний Хрест і деякі волонтери. Всего на самом деле интересует, а где же гуманитарная помощь в Крым? Потому что, допустим, в Северном Крыму уже фактически гуманитарная катастрофа. И все нормально. Везем гуманитарную помощь из Ялты в северные районы Крыма. Проте, якщо казати про паливну кризу, то вона ж є не лише на тимчасово окупованих українських територіях, а й на самій так званій Росії. І там вона теж провокує зростання цін. Це чудово. Росіяни мають платити за війну якомога більше. Смотрите, цена какая. Недавно было 336 рублей, сейчас 456. 2 банки 1000, все. Вот вам и стабильность. Движуха, так сказать. Цементные заводы тоже бомбят. Что смотрю на цены цемента, такое ощущение, как будто их уже там бали все. Просто как будто у нас. Особисто мені за останню добу найбільше сподобалася історія із Новосибірська. Це дуже далеко від України, але там також немає бензину. Газпромнефть, Новосибирск. Нету бензина, машины стоят там километра 3 очереди, просто вообще нет никакого бензина абсолютно. Тепер у Новосибірську є проблеми не лише із бензином, а й з водою, із водопостачанням. Тому там утворилися величезні черги за водою, питною і технічною. Тому зараз там росіяни починають її перепродавати якомога дорожче, тому що Новосибірськ ніхто не бомбив, він сам розвалюється. Знаменитая Новосибирская, Марианская впадина. Ну вот только что еще один кусок обвалился. Зараз у росіян є істотний дефіцит бензину. Відчувається також і дефіцит дизелю, але разом із тим починає з'являтися дефіцит газу. Так, Україні, яка його видобуває, газу для російських автівок стає усе менше. Зокрема, у Оренбурзі запроваджують обмеження на відпуск газу у одні руки, не більше 20 літрів за раз. Росіянам не подобається, як спеціальна військова операція триває за графіком та за планом, тому вони подекуди, як наприклад, у Дагестані, збираються на потужні акції протесту. Дорогие друзья, я вас всех прошу, давайте первую мощнейшую акцию в России. Потужні протести полягають у тому, щоби провести такий собі італійський страйк. Росіянин пропонує іншим ходити на заправки і дивитися, наскільки там усе відповідає вимогам законодавства, і в разі чого викликати поліцію або скаржитися іще вище. І таким чином блокувати роботу і без того заблокованих АЗС. Если вы приходите на заправку, и заправка не принимает карту,
или не выдает чек, вызываете сразу полицию. Особисто я вважаю, що це чудова ініціатива. Напевно, справді, на російських заправках немає бензину не через українські удари, а через поведінку самих росіян. Тому росіянам варто почати воювати проти росіян, щоби зупинити це свавілля. То есть люди, которые создавали вот этот ажиотаж. Это кто? А у нас есть расследование, а мы поймали их за оказание содействия деятельности иностранного государства, вредоносного для нас. Поточна ситуація всередині так званої Російської Федерації, де є одразу декілька криз, починаючи від паливної, завершуючи економічною, доводить до великої істерики навіть пропагандистів із телеканалу Соловйова. Один із них, який себе називає розвідосом, буквально істерив та верещав, що Російську Федерацію розносять самольотиками. Прошу прощения за, как это сказать, за нервы, но уже никаких нету нервов, ну уже никаких нервов нету. Мы, просто сейчас смотрим, как нас разъеб самолетиками, самолетиками. А у нас Сарматы, Посейдоны, там еще лошарики. Звучить як дискредитація російської армії та особисто Владіміра Путіна. Треба покарати його. Але подібні настрої зараз на багатьох російських центральних ресурсах, на Комсомольському радіо закликають припинити війну і зупинитися хоча б по лінії бойового зіткнення, поки не пізно. Вообще лучше всего сработает просто заключение мира. Вот. Это уже вопрос дипломатам. Это уже, армия, она сделала, что могла, делает, что может, но давайте уже смотреть правді в глаза. Дивлячись правді в очі, можна сказати, що чим більше росіяни отримують українські безпілотники, чим менше у них пального, тим більше вони хочуть миру, тим швидше вони виступають за припинення війни. Тому треба продовжувати примушувати російських загарбників до миру. І в тому числі для цього наші воїни завдяки вам за минулу добу отримали ще 133 нових FPV. Уважаемые товарищи, хочу сказать, что специальная военная операция идет в строгом соответствии с графиком, по плану. Поки у Путіна все йде по плану, ми, бійці батальйону безпілотних систем 110 МБР, по плану отримали від спільноти Сергія Стерненка ці чудові дрони і обладнання, яке необхідне для роботи цих дронів. По нашому плану, завдяки цим дронам, ми значно підвищимо якість своєї роботи по диверсифікації і демілітаризації російської армії в смузі відповідальності нашого батальйону. Дякуємо вам, спільното. Дякуємо вам, Сергій, за віру і терпіння, за сили і за вашу стійкість. Просимо вас, спільнота, продовжувати донатити. Це важливо, бо кожна невипита кава зранку на користь русарізу. Це початок дуже поганого дня у окупанта. Переможемо лише разом. Слава нації! Смерть ворогам! Вже міцно. Взвод БПЛА 109-ї бригади ТРО виконує свої завдання на Константинівському напрямку. Передаємо щирі вітання спільноті Стерненка та особисто Сергію Стерненка за надання нам FPV-дронів. Частина з них вже виконує свої завдання і прикриває небо над нами. Закликаю всіх небайдужих донатити на Русаріз, Шахедаріз. Слава Україні! Батальйон безпілотних систем Шершні-Довбуша, 68-ї окремої аеромобільної бригади. Дякую спільноті Сергія Стерненка за надані 3 ретранслятора та 1 чудовий носій ретрансляторів. Щоб більше думок про завершення війни приходило в голови росіян, закиньте сьогодні по декілька гривень на Русаріз. Передаємо вітання від 423-го окремого батальйону безпілотних систем. Дякуємо спільноті Стерненка за 50 цікавих дронів. Завдяки вам рухаємося вперед та розвиваємось. Дякую за підтримку. Слава Україні! Героям слава! Російським окупантам буде дуже боляче від подальших подій на Чорному морі, але щоб їм ставало боляче загалом будь-де, будьте у війську або для війська та максимально допомагайте силам безпеки та оборони України.